Всім привіт! Так, завершальний етап нашого виготовлення рукхая. Зараз доводжу всі маленькі недоробки перед гартуванням, а скоріше перед фінальним відпалюванням та гартуванням. Так ось, вирішив я в цьому місці зробити такий спеціальний паз. Бачите, я відрізав тільки що від цього хвостика. І ось тут прямо. Це місце, де я не можу добратися, скажімо так, болгаркою кутовою КШМ. І єдиний можливий варіант прибрати це просто відрубати зубилом. Ось як в цьому місці. Бачите, я відрубав його. Зараз покажу, як я це роблю. Бачите, тут дуже багато дрібничок, які не війдуть у фінальне відео, тому що це тільки тут всякої мороки. Ось, наприклад, зараз перевернемо. Я все-таки вирішив залишити бокові ікла маленькі, які трошки роблять схожим шолом на якогось арахніда. Зараз, коли я почеплю щелепу, буде зрозуміло. Але вони дуже якісно перекривають зазори. І тоді ми створюємо таку гарну, стилізовану, круту решітку, яка захищає від ударів в обличчя. Ну, це я пізніше ще покажу. Ну, десь так ось я прибрав. Тепер можна доварювати все всередині. Ось це діло вже працює з пазом. Трошки далі воно заходить. Діло в тому, що моя оця пластина, вона вигиналась трішечки якби ось такою дугою. Ось так. Мені це не подобалося, і я хотів, щоб у мене дуга була ось така, наприклад. Не знаю, чи там зрозуміло буде, ось так. Щоб ці частинки сюди. Для цього мені треба було трошечки вперед посунути центральну перекладину. І ось для цього я і робив цей паз, перероблював. Ну, трошки, здається, як вийшло те, що я задумав. Так, ось вже фінально проварив щойно оцю пластину. Вона ще була не приварена до останнього, бо робив ножі. Також проварив ще гаряче. Ось це. Тут у мене деталька якби сходиться. Ну, тобто була розрізана викрійка. Всі розрізи на бугуртних шоломах треба дублювати з варкою зсередини, щоб міцність була така, щоб можна було бити по голові. Але ось зараз в мене повилазили оці бурульки. Коли гарно проварюємо, пропікаємо, вони вилазять назовні. І зараз якось воно дуже гарно проварив, і тепер воно повилазило. Я не знаю, чи прибирати, чи ні їх. Можливо, зараз я трішки нагрію і прокліпаю. Да, мабуть, так і зроблю. Бо, хоч це і прикольні горбики, да? Вони такі, щось таке, да, вилазять, але це дуже характерна ознака електрозварювання, а я намагаюся зробити і відтворити щось, що характерне більше для середньовіччя, хоч це і фентезі, але електрозварка не характерна для середньовіччя або того ж фентезі, який прописаний як у Володарі Кілець. Готуюсь зараз до гартування. Ось пічка вже набрала майже 830 градусів. Шолом стоїть поки що біля пічки. Буду зараз погружати
Зазвичай я гартую з обладунки в такому каркасі. Наприклад, для шолому створена така площадочка, у якої є прутики, щоб піднімати. А ось до цієї конструкції в 4 точках я приварюю сам шолом. От, наприклад, да? Така прихваточка, потім вона зрізається і шолом знімається. Завдяки цієї конструкції, по-перше, шолом не стоїть на самій землі, а трішечки вище, десь сантиметрів на 12 в пічці. Вон пічка стоїть. По-друге, піднімаючи за ці прутики, я, по суті, беру за нижню площадку. От. І піднімаю, і гартую. Оцей гребінь я зняв, тому що гартувати його нема сенсу. Це просто декоративна деталь, можна сказати. Ага, і я ще знімаю підводні ці кадри. Так от, для таких кадрів я погружаю у воду GoPro з фонариком. Фонарик включається і світить, тому що там темно. Так от. Це спеціальний підводний фонарик теж. Ну і основна камера буде знімати, як це виглядає все ззовні. Ось так це діло виглядає. Ось у мене цей сетап на палці. Бачите? Погружається. Вже запис іде. Це ми погрузили. Так. Вода трішечки мутна, що мені не дуже подобається, але вже як є. Якраз у нас 830 градусів і можна гартувати. При закалці трошечки посунув я камеру. Ну, надіюсь, що все записано нормально. Так, щойно загартував. Тепер треба зробити відпуск йому ще. І можна буде знімати. І якраз оце ось зроблю. Через галтовочку трошки пропущу. Не знаю, чи буду його сильно галтувати. Тобто відтирати все чорне, але трішечки пройдуся. Хоча, можливо, повністю приберу окалину за рахунок галтовки і потім почорню ще шолом. Ще не знаю, ще не вибрав. До речі, як бачите, у нас тут лежать медальйончики ці. Галтуються. Я їх просто кинув і вже декілька операцій зроблено. І вони, по суті, зараз ще й виконують роль самого наповнювача. Тобто самі трошечки теж працюють цим абразивом, типу. Ну і гарненько відшліфовуються. От края вже такі приємненькі стали. Щоб отримати цей брелок, треба задонатити нашому знайомому волонтеру 400 гривень. Детальні умови я пропишу в описі. І тоді ви зможете отримати такі брелочки. Діло в тому, що умови трішечки відрізняються в залежності від того, в яку країну треба відправка. Тому що по Україні дуже дешева відправка і можна відправляти не наложен. Можна відправляти так, щоб заплатив за це отримувач, а за кордон треба одразу проплачувати вартість відправки, і ця вартість набагато дорожча. Тому в ціну буде врахована середньостатистична вартість відправки за кордон. От. Інформація в описі. Поки пічка остине, бо вона була дуже розпечена. Зараз на вулиці вже темненько прямо. І ставимо шолом назад. Він теж холодний. Це зараз у мене буде відпуск. Відпуск шолому, тому що так треба. Зараз він дуже твердий, але трохи крихкий. І щоб було і міцно, і не крихко,
треба знімати твердість. Так, ось пічка зараз буде піднімати. Ось бачите, я просто закрив пічку, я її не вмикаю, але вона починає піднімати температуру, тому що вона гаряча. Саме тому не можна одразу ставити, ну от ви закалили, ви одразу відпуск не зробите. Максимум, що зможете зробити, ще одне гартування або відпалювання, тобто там, де вам треба висока температура. А зараз мені треба слідкувати, щоб температура не перевисила мої 320 градусів, на які я роблю відпуски 30 ХГСА для обладунків. Ця температура вирахована на практиці. Тобто я робив багато тестових пластин, які бив і ламав, а також декілька шоломів, які бив і ламав, щоб зрозуміти, на яких режимах ця сталь веде себе найефективніше і дає мінімально тріщин, коли його розламуєш. Тобто, фактично, коли я роблю тести, я все-таки ламаю шолом. Але ці шоломи живуть у бугуртах і не ламаються. Тобто, мені треба все одно зрозуміти, де планка того, що вже не тримає сталь і буде розрушення. Деструкція якась. Так, а зараз у нас буде відпуск нашого рукхайчика. І назад камеру у воду засовуємо. Обробляюся через галтовочку. Ну, з маленькими деталями проблеми немає. Все супер, класно. Тут ще паралельно в мене валяються брелочки. По-перше, галтуюся. Я вже казав, так? Точно. Але є проблема з великою деталлю цією. Коротше, коли я його тут погружаю, то він ось цими краями мені тут уже наробив шкоди, капець. Ось, дивіться, блін, позарізало ще. Образливо. Не встиг я це вчасно помітити, роздовбало, блін, капець. Коротше, вирішив я сюди класти ось такий щит. Якраз під цю стіночку, куди накидує абразив. Це зараз просто якась міліметровка, що найближче схопив. Реально, мабуть, краще взяти двоєчку якусь. Бо бачите, починає воно підгризати його конкретно. І втикатись, і може розірвати і цю пластинку. Бо я так зрозумів, найсильніша сила, з якою давить ця галтовочка, це якраз рухається на цю стінку. Не вниз навіть, не вбок, нікуди, а саме сюди. Ну ось, зараз покажу, як буде з цим щитом працювати. Так, наша деталь. Включаємо. Я ось позакруглював краї, ось цей край, той, дальній край, щоб воно там ніде не загризалось. Ну ось він просто тут розполагається, далі він заїхати нижче не може, а по ньому краще сковзить ось цей краєшок. Просто йорзає по ньому і все. Іноді, щоправда, воно може перевернутися і вискочити,
Ну, просто потім поверху болтається. Хочу щось придумати, можливо, на цю галтовку. Може, от якісь нові отвори тут просверлю, там раз, два. І таку хрінь причеплювати з таким пальцем, який буде просто тримати всередині цей шолом, і він буде вже болтатися, а галтовочні тіла будуть обертатися і галтувати його. Ще не знаю, як це, чи можна таке робити, бо боюсь, що через вібрацію тут щось не сталося з цими краями. Ну, а так, вона мені, звісно, на маленьких детальках, типу там рукавички, латні руки, от вообще, зашибісь, мені дуже подобається галтовочка. Вона відтирає, вона відбиває чорну окалину дуже якісно, і я би хотів спробувати обладунки робити, от, типу, не шліфовані, а галтовка і трішки ручної роботи по шліфовці, і все. Але за рахунок того, що ця галтовка має обмежені розміри, то гомілки тут не вдається погалтувати по-людськи, кіраси не вдається і шоломи теж поки що не вдається. А от якби вона була більше, сантиметрів на 20, і сюди, і саме такого типу, тобто лоткова вібраційна галтовка, думаю, було би добре. Тому буду зараз упрашувати виробника цих галтовок зробити трошки більшу. Як бачите, я зробив вже вороніння. Я, звичайно, не задоволений. Зараз воно красиво виглядає, бачите, таке, здається, як чорне, блистить. Зараз воно в маслі. Олива підсохне. Як бачимо, оце все буде білішим. В таких патьоках все. Рівномірно у мене чогось вийшло зробити ось цю детальку. І тут більш-менш рівномірно і красиво. Не знаю, що буде тут. Таке щось теж в патьоках. Я вже 2-3 рази наносив, перенаносив, перечищав. От, я вже плюнув. Думаю, пофіг уже. Буде так. Воно рукхайське, типу буде таке страшненьке. Ніж теж зараз я намагався почорнити, причому подивився на ютубі розчин, вода, сіль і мідний купорос. Ніхіра не працює, от вообще. На ютубі там заливають кипяточком і потім воно щось там робиться. І кипятком заливав, і не кипятком, ніфіга не працює. Ніж валявся сутки в такому розчині, був білий взагалі. Оце розчин лимонної кислоти. От воно вже годин 8 тут болтається. Я його піднімав, перечищав, воно трішечки посіріло і все. Так. Ось така херня. Теж мене не влаштовує, буду його перечищати. І купив балістол. Це така чернілка для зброї. І от балістолом пройдусь, мабуть, буде краще. Зараз підводу його. Всі деталі шолому вже готові. І, здається, я можу розпочинати збірку. Чорніння пройшло не дуже якось по мені. Мені чомусь хочеться, щоб якщо воно чорне, то чорне було. А воно все одно було плямами. Хоча, як я і казав, деякі речі в мене вийшло зробити з непоганим кольором. Ось тут, наприклад, майже однотонний колір чорний. Такий чорно-сірий, скажімо так. Але на шоломі цього не вдалося. І прийшлося його трошки так потерти, щоб він виглядав типу так і треба. Хоча я насправді не задоволений. Хоча непогано досить і цікаво. Да, у нас є основні деталі. Це купол шолому, захист підборіддя і захист потилиці. Також є прикраса зверху і прикраса у вигляді таких от ножів. Ножі загартовані.
навіть ріжуть бумагу. А ну-ка зараз щось поріжемо. Ну от, бумажечка якась. Вони на магнітиках зараз ця бумага. От. Так що різати воно може. Мабуть, після всіх тестів зніму заточку. Бо мало ли ще хтось поріжеться. Бо якщо вдягати шолом з заточеними клинками, ну реально, можна в момент вдягання просто нормально так порізатись. Да і потім мало ли що. Але в мене з'явилась ідея, що ці ножі можна використовувати, наприклад, скріпляючи їх. По-перше, один з одним можна ось так скріпити. Просто шнурком через ці отвори. І, наприклад, буде ось така штука прикольна. Не знаю, не практично, але прикольно. Потім я ще подумав, що прикольно, можливо, скріпити їх ось так. Типу як гарда ну, коротше, гарда і якийсь там клинок, да? Потім я подумав, що можна реалізувати схему, як ось ці індійські, як же вони називаються, коли ось так і перекладена, і ми беремо кулаком ось так. І їх теж можна просто прив'язати, зашнурувати, і буде, типу, от така фігня. Або, можливо, конструкцію якусь більш надійно зробити. Але, типу, теж можна і так погратися зробити. І ще їх можна прив'язувати або закріпляти на краях щита, що теж характерно для урукхаїв. Коротше, треба зробити таке окреме відео з модернізаціями цих ножиків. І тоді їх і затупити після цього. Пришив підшоломник, підборідну подушечку. Ось збираю. І знову проблема, що стандартна клепка, яка у мене є в наявності, вона не має певної правильної довжини. Ось вона, бачите, не виходить. У неї мало тіла, щоб розклепати, і воно міцно трималося. Тому прийдеться знову зробити клепку. Мабуть, треба вже зробити повноцінне заклепувальне пристосування, щоб вже не паритись з цими штуками. От, зробити не складно. Просто якийсь там пруток діаметром 8 мм. І все. І таку шляпочку треба просто набити. От, так що, можливо, зараз займуся з цим. А так, ось нижня деталька, вона має ось такий рух. Вона має пом'якшення, ось таке гарнесеньке. Тобто у нас підборіддя стабілізується, ну, навіть не так, шолом на голові, коли вдягнутий, він буде стабілізуватися за підборіддя, тому що усюди, там, де не обличчя, у нас є м'яка поверхня, а там, де забрало, там немає м'якої поверхні. І голова, як така куля, така геометрія, получається стабілізована тільки ось зверху, і все. Причому задня частина давить, вона м'яка на потилиці шолому. Через що іноді трапляється, що обличчя виїжджає дуже близько до забрала. Якщо забрало ще й без пом'якшення ось такого, то буде боляче. Але якщо пом'якшення є, то воно виступає таким стабілізатором. Тобто ви наділи шолом на голову, і шолом хапається за вашу голову усюди, крім рота та очей. От. І це тоді ознака того, що шолом дійсно надійно сидить на голові і не буде прокручуватись, з'їжджати або боляче вас бити, коли по вам будуть приходити якісь дуже потужні поштовхи в голову. Я нарешті зібрав урукхая. Ось цей шолом, він повністю
зібраний, в ньому підшитий підшоломник, в нього загострені ножі. До речі, страшно підходити тепер, бо зараз ці ножі дуже гострі, дуже гарно ріжуть. І я, якщо чесно, боюсь маніпуляції різноманітні з шоломом робити, бо це зараз реально небезпечно. Але прикольно. Тобто, бачите, воно справжнє. Тобто, якби у мене був клієнтом справжній Uruk-hai, я вважаю, що він був би задоволений. Ось таке воно красивесеньке. Бачите, які лінії. Дуже хижо виглядає ось цими ножами, ну прямо по-страшному. Фіксація відбувається, ну, я вже показував, там такі пружинки зсередини, які підтримують. Ось ця штука притримує ніж, але додатково ще і ось такий шнурок. Брутально, просто примітивно, але це єдине, що спало мені на думку, як зробити так, щоб воно фіксувалося, не виїжджало при умовному бої якомусь. Ну, отак воно теоретично буде жити. До речі, зверніть увагу, що я спеціально не зарихтовував задню пластину. Зараз покажу. От, тому що я знаю за собою болячку, що хочеться зробити так, як воно ще було брутальне-брутальне, а потім все як по-красивому повиводжу, і воно потім вже не брутальне і не таке епічне. Так от, ось цю детальку я навіть не рихтував. І тут якраз у нас і наші клейма. Два клейма поставив, причому одне клеймо це логотип каналу, а друге клеймо це моє клеймо. От так, здається, прикольно. Ось так він виглядає ззаду. Епічний шолом. Щоправда, я до нього, звичайно, вже звик. Для мене він не є чимось таким унікальним. Але сподіваюсь, що для всіх глядачів це буде дійсно жир. Тому що це дійсно цікава робота. Це те, що я хочу робити. Це те, що, по суті, я можу тут розвернутися. І мені є про що сказати саме в цьому направленні. Тобто практичні обладунки в фентезі форматі, які можуть виглядати ефектно. Але при цьому це не якась річ, яка буде стояти на поличці. Це те, що реально можна вдіти на голову, і воно реально захистить вас у серйозному бою на сталевій зброї. Ну і плюс дань тому, що це от у нас ножі, прям, да? Тобто це прям справжня штука, теж вважаю дуже цікавим фактором. Хоч це і не буде використовуватися, але віддати належне цій ідеї урукхайського шолому, який розробили у фільмі «Володар перснів», це дуже круто, вони молодці. Це реально робота не ця, а робота тих, хто розробляв реквізити для фільму. Це приклад того, як треба працювати, як треба робити якісний продукт. І це дійсно це те, на що треба рівнятися. Як мінімум всім кіноділам, які роблять різноманітні такі кінофільми, реально треба брати приклад з того, наскільки якісно підійшла команда Пітера Джексона, режисера, наскільки вони молодці, заморочилися там, проробили дуже багато обладунків і зброї у фентезі форматі, і воно дійсно виглядає у тому стилю, якому повинно бути. Тобто злі обладунки дійсно виглядають по-злому, ельфійські дуже ізящні, там людські теж мають свої особливості. Вони мене, по суті, вдохновили на те, щоб займатися подібними штуками ще в дитинстві. І можна сказати, що ось ця творчість і Пітера Джексона, і Толкіна сформували у мені такий сильний потяг до всякого такого, що зараз ми бачимо
те, що ви бачите на своєму екрані. А саме сталевий урухайський шолом, повноцінний, функціональний і ще із дуже хижими і небезпечними двома клинками. Отак от. Отож, дякую за перегляд цього простенького відео на лайв-каналі. Велика вдячність патронам. Гроші з Патреону я використовую на волонтерство. Саме зараз я збираю гроші для ветерана, який на реабілітації і потребує певних фінансів, тому що є певні проблеми з цим. Але завдяки Патреону, завдяки цим грошам ми трішечки допомагаємо. І дуже скоро я вже випущу основне відео, бо матеріал у мене весь знятий. Крім фіналу. Фіналу. Там я просто ще вдягнусь в обладунок, одягну цей шолом. Можливо, якісь тести зроблю з цим шоломом, щоб доказати, що він супер міцний, бо це гартована сталюка товщиною 2,5 мм. Це реально повноцінний бугуртний шолом. Є, до речі, трошки нюанси, що тут нормально не відкривається паща. Все-таки я не зміг зробити так, щоб було, воно постійно було у відкритому стані. Вже так і буде. Буду знати на майбутнє, що подібні речі треба продумати так, щоб воно відпружинювало і ротова порожнина була більш відкрита, ніж зараз. Але це, якщо що, буде на наступний раз. Зараз, по суті, можна приступати до нового голосування, обирати новий шолом. Це буде на Патреоні. Голосування буде відбуватися на Патреоні. І завдяки голосам я буду робити вже наступне відео. Отож, всім дякую за перегляди, всім пока.